З настанням холодів на Рівненщині стрімко зростає кількість хворих на ГРВІ. Аби бути готовим до сезону епідемії, в обласному центрі Міністерства охорони здоров'я провело спеціальний семінар для педіатрів. Лекції читають провідні фахівці Міністерства охорони здоров'я, викладачі Національної медичної академії після дипломної освіти імені Шупика. Тобто дійсно провідні фахівці своєї області. Розрахований він на педіатрів, сімейних лікарів, всіх лікарів, які опікуються здоров'ям діточок. Лікарі кажуть, найбільше дітлахи потерпають від застуди. І хоч зазвичай вона триває не більше тижня, багато дітей переносять її дуже важко. Як наслідок, вони розповсюджують вірус по дитсадочкам та школам. Головний педіатр України В'ячеслав Бережний впевнений, головна проблема вірусів у відсутності вакцинації. І, на жаль, в Україні вже є непоодинокі випадки, коли дітлахи хворіють саме через відсутність щеплення. Зараз велика проблема у нас з вакцинами. І це може призвести до спалаху. Ну, наприклад, ось недавно зовсім ми діагностували поліомієліт, який вважався знищеним в Україні. В Закарпатті два випадки, один випадок в Одеській області. Ну, це як приклад того, що не будемо вакцинувати дітей, можуть бути проблеми з іншими захворюваннями інфекційної природи, які повинні бути контрольовані шляхом вакцинації. Головного педіатра тішить, що хоч і недостатньо, втім цього року таки поповнились українські лікарні вакциною для дітей проти туберкульозу. Колосальна проблема – це профілактика туберкульозу. Ви знаєте, що в нас епідемія туберкульозу в Україні, але після тих років, коли вакцина зникла практично з ринку України проти туберкульозу, ось зараз поступило 2,5 мільйона доз вакцини, і ми зможемо ліквідувати той недолік, який був раніше. Діти не були щеплені, особливо новонароджені, діти 7 років. Тепер ці 2,5 мільйона підуть на щеплення дітей. Але це зараз, це сьогодні, а нам треба на перспективу дивитися на той рік і так далі. Невтішною є статистика захворювання дітей на ГРВІ, вважає міністерський педіатр Галина Бекетова. Зараз настала осінь, сезон найбільш частої сезонної патології, гострих респіраторних інфекцій, які зустрічаються часто і у дорослих, особливо у дітей, в 3,5 рази частіше, ніж у дорослих. І це та патологія, яка, за даними статистики Міністерства охорони здоров'я, уражує найбільше часто дітей. З 7 мільйонів 900 тисяч дітей, які є в Україні, за рік хворіє 6,5 мільйонів дітей, і це, звичайно, дуже високий відсоток. Найголовніше сьогодні, запевняє педіатр, не лікувати захворювання у дітей, а берегти їх здоров'я та вести здоровий спосіб життя, аби потім не хворіти. Батьки повинні розуміти, що вони перш за все повинні в сім'ї формувати здоровий спосіб життя. Як відомо, це нормальне правильне харчування, раціональне, це нормальний здоровий достатній сон, це відсутність шкідливих звичок і, звичайно, це достатня рухова активність. А що ми маємо зараз? Діти не рухаються, діти сидять в школі, діти сидять на додаткових заняттях, а потім приходять додому і знову ж таки сидять біля комп'ютера, біля телевізора, в телефоні. І з одного боку не мають часу, щоб реалізувати цю потребу свою у русі, а з другого боку і не мають такої можливості. На конференції рівненських лікарів ознайомились з новими технологіями боротьби з ГРВІ, а саме з новими способами діагностування, профілактики та лікування. Самі ж лікарі сподіваються, цього року рівень простудної захворюваності на Рівненщині не переросте у епідемію. Аліна Примак, Дмитро Спіченко, у ритмі подій.